Попри військовий стан, бізнес починає набирати оберти, створюючи нові робочі місця та наповнюючи податками бюджет. У нашому місті відкрився новий рибний ресторан. Стільки свіжої риби та морепродуктів Дніпро ще не бачив. На відкритті побувала моя колега-журналістка Маргарита Супільняк. Відтепер ще більше риби у Дніпрі. В обласному центрі відкривається вже друга анчоусна. Заклад спеціалізується на морепродуктах. Різноманітні види риби та морепродуктів – анчоуси, мідії, креветки, кальмари, лобстери та устриці – страви для справжніх гурманів. Бургери, рибні юшки, салати, закуски та десерти. Анчоусна від Чорноморки – це другий заклад у Дніпрі цієї мережі ресторанів. Ще рік тому здавалося, що життя закінчилося, а зараз ми відкриваємо новий заклад у рідному Дніпрі. Маємо змогу радувати наших людей, гостей, які до нас приходять. І все це завдяки нашим ЗСУ. Тому ми дуже вдячні, що маємо змогу жити. Радісно від того, що ми маємо змогу давати нові робочі місця, що ми можемо волонтерити та допомагати переселенцям нашим. Сучасний інтер'єр у поєднанні з квітковим декором та морською тематикою створює атмосферу рибного простору. На відміну від першого ресторану, друга анчоусна у своєму меню матиме сніданки. Яйце пашот, запечена устриця, скрембл. А на відкритті закладу відвідувачів пригощали морськими смаколиками та традиційно великим тортом. Сьогодні будемо пригощати анчоусами, устрицями та юшкою. В майбутньому будемо дивувати свіжою рибою та морепродуктами. Макрель, ставрида, чорноморська барабуля. Свіжу рибу та морепродукти можна скуштувати не лише у закладі, але й замовити доставку або придбати та приготувати вдома. Сестра приїхала у гості, вирішили приїхати сюди. Ми фанати анчоусні, давно ходимо і дуже подобається. Новий заклад анчоусна від Чорноморки можна відвідати за адресою вулиця Південна, 4/6. До речі, кожного дня у ресторанах мережі діє смачна пропозиція – знижки на страви з певних видів морепродуктів. Наприклад, медійна середа – лососева п'ятниця. Кожен знайде свою рибку за смаком. Маргарита Сипельняк, Андрій Міронюк. Новини Д1.